Всім привіт! У нас в магазині новий, наворочений кабінник від компанії LOWELL, модель 454B. В ньому скільки всяких фішок, що ви навіть собі не представляєте. В цьому відео я буду про них розказувати і всі назву, розповім його характеристики. Коштує такий трактор, звісно, немало, але давайте я поясню, що і до чого. Відео буде досить цікавим, тому приємного перегляду, поїхали! Ось так безподобно відкривається в ньому капот. Погляньте, шикарно. Об'єм двигуна 2977 кубічних сантиметрів. Має свічки розжарювання для холодного пуску. Двигун чотирьохциліндровий, атмосферний, має рідинне охолодження, бачите. Покажу тепер зблизька такий флагманський агрегат. Не побоюся цих слів. Подивіться, як все чітко зібрано. Міточки. Зборка в нього бомба. Пофарбований дуже гарно, комплектуючи, всі якісні. Гляньте на трубки, на всі провода, патрубки м'які, перемотані. Все серійними номерами, оригінальні деталі, ніяких підробок, все зроблено на заводі. Пофарбований, кажу ще, дуже класно. На модель А495ВТ. Кому цікава така інформація. Трактор повноприводний, має підключаємий передок, гідропідсилювач керма, звісно. Давайте по розмірах резини пройдуся. Де вона тут? 8.3×20 передні шини. 12.4×28 задні. Щодо колій. Колія передніх коліс 1250, а колія задніх коліс 1200 і 1500. Така інформація, думаю, буде для вас корисна. Тепер щодо навіски. Погляньте, тут сварний шов є, але так роблять вже дуже багато і флагманських, і бюджетних производителів. І це не думаю, що явний мінус, але все ж таки хотілося б не так. Погляньте, тепер є розетка під причіп, ось таке вухо, додатковий дишель, дуже добре укомплектований, також є вал відбору потужності. На дві швидкості. Он він там захований. Це вухо знімається і є доступ до валу відбору потужності. Вага міні-трактора 2165 кг. При цьому максимальна нагрузка на навеску складає аж цілих 830 кг. Це дуже гарний показник для такого міні-трактора, я вважаю. Тоді ж, на ньому встановлені два гідронасоси, 4 гідроклапани, гідровихід під причіп і додатковий розподільник. Це щодо його таких фішок і функцій, про які я вже вам розповідаю. Диференціал блокується механічно, тільки задній. Вже скільки всього про нього розказав, і ще фішкам кінця краю немає. Тепер має двохдискове щеплення, підвищений кліренс 370 мм. Максимальна швидкість вперед 35 км на годину, а заднім ходом 30 км на годину. Тепер розкажу вам по салону, по коробці передач, по управлінні, там ще сила селена всього цікавого. Перед тим, як зайти всередину, відразу розкажу по цій стороні, що бачите, крила прокручені наскось болтами на такі товсті шинці. Міцні, їх не обірве, я думаю, бачите, є ребра жорсткості. Хороші крила високої якості. Повертають разом з колесами, тобто тут не буде все так сильно закидувати. Бак пластмасовий, ємкість не пам'ятаю, але бачите, також защита, ось такий косинець є. Це десь тройка желізо, жесть, класно. Тепер як заходити, бачите, ось це трошки педаль заважає і речах під рулем. Але в принципі, ось є пространство, думаю, буде не складно. Тепер щодо заводської інформації, бачите. Модель, код, номер. Перший і найголовніший плюс цієї кабіни, що вона добре заізольована. Бачите, немає щілин ні під приборкою, ні з боків, ні там, де педалі. Це мене дуже радує. Тобто, взимку сюди не буде поступати холод, а влітку на полі не буде поступати пил. Якщо жарко, включилося собі дуйчик, відкрили вікна, відкрили бокові панелі, і буде тут добре і прохладно. Тепер сидіння на пружині. Бачите, є така широка спинка, сидіння м'яке. Мені подобається по речагам з правої сторони. Бачите? Тепер з лівої сторони є стоянкове гальмо.
реверс. Оце дуже шикарна функція, фішка даного міні-трактора. 4 передачі має, повищені і понижені. Між ногами ніяких ричагів немає. Пол рівний, дуже це мене радує. Педалі розташовані стандартно, як для усіх ловелів. Педальки маленькі, акуратні, легко натискаються, дуже зручно. Є ручний газ під рулем, ось управління світлом. Руль, бачите, в додатковому такому вплетенні. В принципі, толку з нього небагато, але все одно красиво, і дякую, що зробили. Воздуховоди ось так виглядають. Зверху над головою є штатна музика, магнітола, бачите. Ось управління світлом додатковим дуйчиком, дворниками. Також тут є дефлектори і лампа. Є такий козирок. Ловол був на нашому обзорі. Трактор крутий, наворочений, технологічний, якісний і дорогий. Якщо хочете дізнатися його ціну точно, зателефонуйте за номером і запитайте у менеджера, тому що на сайт його ще не додали, це новинка, таких ще в нас не було. Так, тоді, що думаєте про даний міні-трактор, напишіть в коментарях і напишіть, з яким міні-трактором його ще порівняти. Буде дуже цікаво почитати. Ну що ж, дякую, що додивились до кінця, до побачення.